Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Юрію. Вітаю, товариство з українського міста Бахмут. Ну що ж, доброго ранку. Доброго ранку. Тож розкажіть нам, будь ласка, чим живе сьогодні Бахмут і як стоїть і тримається наша фортеця? Бахмут живе безнастанними боями, постійними спробами противника атакувати. Позавчора противник намагався вести активні штурмові дії, попав під м'ясорубку українських збройних сил України, відступив. І вчора, і сьогодні намагається артилерію зносити місто. Причому наносить удари переважно по цивільній інфраструктурі. Дуже багато знищених цивільних об'єктів в місті, попри те, що десь сніг, все горить. Але українська армія тримає цей напрямок. Пане Юрію, ну тримається українська армія і буде триматися, і в подальшому, принаймні, такі тези і заяви ми повсякчас чуємо від нашого військово-політичного керівництва. До речі, свіжа заява очільника МЗС, нашого пана Кулеби, який зазначив, що наші військові, наші герої тримають Бахмут саме для того, щоб інші міста, які зараз є в тилу, не перетворилися на цей самий Бахмут. І це абсолютно логічно. Але тут питання, якщо подивитися на карту навколо Бахмута, там ситуація, ну, брати так з боку там Куп'янська, Донецька, вже Бахмут в такій напівпідкові візуально перебуває, часто густо дещо спекулюють і російські ЗМІ тим, що ось-ось Бахмут вже буде в оточенні, ось-ось Бахмут візьмуть. В той же час чуємо слова Пригожина напередодні, який говорив кілька днів тому, що очільник Вагнера, що такого не буде, не раніше там кінця березня, початку квітня, та й то, якщо будуть боєприпаси і буде збільшена кількість мобілізованих. В цілому, які перспективи можете окреслити на найближчі, скажімо, тижні або місяці, що до його взяття або оточення? Ну, ми ж розуміємо, що Росія не бере міст, вона їх знищує повністю. І відповідно, якщо їй вдається просунутися хоча б на пару метрів вперед, то ми отримаємо абсолютно мертвий простір. Зараз складністю є те, що російська артилерія, міномет підтягнулася близько дуже до міста, і все місто перебуває під постійним артилерійським обстрілом. Страждають цивільні люди, які, на жаль, тут залишилися. Байки про оточення міста є байками. Ніякого оточення немає, є нормальне постачання, очевидно, під артилерійським вогнем. З південного напрямку ворога трошки відігнали, тобто тут атаки ворога захлинулися. Ми так розуміємо, що наші побратими, які тримають північ бахмутського флангу в цьому місці, теж не дають ворогу просунутися. Тому ніякого захоплення чи оточення Бахмуту, ніякого котла до 24 лютого, як про це мріє Путін, не буде, як не було Києва за три дні. Очевидно, Бахмут продовжує виконувати функцію знекровлення наступальних можливостей російської армії. Чим більше вони бездумно тут кидають свою піхоту, чим більше вони бездумно використовують свої набої, тим більше зношується їхня зброя, тим більше вони мають все менше своїх солдатів. Тому Бахмут виконує свою функцію. Для нас це фортеця, для росіян це м'ясорубка, через яку вони не пройдуть. І ми будемо стояти тут стільки, скільки буде потрібно для української держави. Жодної мови про оточення якесь чи про якусь паніку в місті немає. Так, солдати працюють, виконують свою функцію. Пане Юрію, це великий позитив, але тут є нюанси стосовно все ж таки шляхів постачання і БК, і медичної допомоги. І вони наразі, от можете пояснити, що означає, що вони під вогневим контролем ворога, наскільки це відповідає дійсності? Тому що, ну, ми чули неодноразово, що так, Бахмут не в оточенні, Бахмут взяти буде складно найближчим часом, але росіяни контролюють ці самі дороги поставок. І вже були повідомлення щодо того, що, наприклад, на в'їзд і виїзд Бахмут зачинено, навіть для волонтерів, наскільки це відповідає дійсності, чи є можливість, до речі, у цивільних, яких там близько ще 4-5 тисяч за різною інформацією залишається, навіть з дітьми, наскільки у них є можливість, наприклад, в разі чого залишити місто, тобто чи є можливість постачати БК, харчі, медикаменти, от про це розкажіть. Дивіться, українська армія має доступ до міста, не всі траси є перерізані, ключові траси зі Слов'янська на Слов'янськ з Бахмута перерізані ворогом, трасу на Костянтинівку ворог намагався перерізати, був відбитий, відкинути від тієї траси, вона перебуває під вогневим контролем, але є дуже багато інших доріг, в тому числі асфальтних доріг, в тому числі доріг, які замерзли, спеціально підготовлених, тобто є нормальне постачання, нормальний доступ і для української армії, і є нормальна можливість цивільних звідси виїхати. Зрозуміло, що маючи карту доріг, ворог намагається постійно завдавати по цим дорогам артилерійських
і мінометних ударів. Ну, але, слава Богу, ворог настільки криворукий, що поки що це якихось складнощів і труднощів для української армії не надає. Ну і ми знаємо, що з 13 лютого Бахмут перейшов на цю пропускову систему, на в'їзд і виїзд. Насправді, говорячи про цивільних, так, був заклик, щоб вони залишили місто. Наскільки сьогодні для вас в проведенні бойових дій це було б допомогою, якби цивільні дослухались і виїхали з Бахмута? Ну, це виглядає трагічно, коли старші люди, які сподіваються, що війна їх не стосується, кожен день ходять по вулицях, збирають снігом відра, воду, сніг збирають, щоб перепляти воду, збирають дерева, гілки, які осколками знищені, і думають, що війна їх не буде стосуватися. Зараз ми їх закликаємо виїхати, хоча б на найближчий час. Тому що ворог не вибирає цілей і зараз системно знищує цивільні об'єкти. Постійно горять будинки навколо, ворог ніби навмисно вражає цивільну інфраструктуру. І навіть ті, хто чекали тут Росію, мають зрозуміти, що Росія – це абсолютна смерть. І тому коли ми бачимо цивільних, ми їх закликаємо, щоб вони виїжджали з міста. Нам це не те, що заважає, нам просто шкода цих людей, які можуть безневинно загинути, бо все-таки ми в бронежилетах, в касках. Ми розуміємо, що таке війна, як тут діяти, а цивільні ведуть себе все одно як цивільні. Вони думають, що вони якось в головах думають, що війна їх не стосується, тому досить часто страждають. Пане Юрію, ми теж би закликали їх всіх звідси виїхати. Пане Юрію, чи маємо ми військові в першу чергу звертати увагу на аналітику, яку повсякчас видають наші партнери або незалежні структури, такі як, наприклад, Інститут вивчення війни американський, стосовно от Бахмуту, досить контроверсійні заяви. Як ви їх для себе сприймаєте і оцінюєте, що з одного боку військовослужбовці наші не залишають Бахмут і не відходять на більш вигідні позиції, тому що розуміють, що Бахмут і цей плацдарм, він створить в майбутній перспективі найближчий гарні умови для контрнаступу. З іншого боку, той самий же Інститут вивчення війни і його аналітики прогнозують, що у ЗСУ немає можливостей наступати на Донецькому напрямку, зокрема, з боку Бахмуту, а так само, наприклад, на південних напрямках. І тут варто було би зосередити свою увагу там, де це більш вигідні умови створені. То, на вашу думку, на що така аналітика вона спрямована, власне, і чи можуть ЗСУ справді атакувати, як ви вважаєте, принаймні, одразу по кількох напрямках контрнаступати? Дивіться, ми солдати, і ми виконуємо ті накази, які перед нами стоять. Солдат не має мислити як головнокомандувач, ухвалювати якісь політичні рішення. Ми маємо чітко виконувати ті команди, які перед нами є. Якщо дійсно Бахмут якоїсь величезної стратегічної ролі не відіграє, але якби ми хотіли тут контрнаступати, знекровивши противника, то це дуже добре місце для наступу в бік Дебальцево, щоб розрізати угрупування Луганське і Донецьке. Дебальцево вже було українським, це ключова залізнична і автомобільна розв'язка 30 кілометрів звідси. Недалеко оточений, захоплений противником і знищена Попасна, Світлодарськ. Відповідно, у випадку контрнаступальних дій, це хороше місце для нашого контрнаступу. Для росіян це не має жодної ролі, ні стратегічної, ні тактичної, тому що за містом знаходяться висоти, за містом знаходиться велика агломерація, добре захищена, Костянтинівка, Краматорськ. Відповідно, для росіян це не має жодного значення, але чому не потрібно здавати Бахмут? Тому що росіяни, захопивши хоч якийсь маленький сантиметр землі, в них лише з'являється більше апетиту для захоплення України. Вони вже мають таку природу, постійно щось захоплювати і знищити. Тому не треба давати їм цих пропагандивних подарунків, щоб Путін там 24 лютого чи якогось розказував росіянам, що їм вдалося захопити якийсь сарай за Бахмутом. В цьому сенсі ми не маємо здавати жодного сантиметра української території. Тим більше, ще раз повторюся, росіяни нічого не захоплюють. Вони просто знищують. Туди, куди приходить Росія, вже нічого не залишається. І жодних перспектив для цивільних мешканців, навіть тих, які мали до цього проросійські настрої. Тому в цьому плані треба тримати. Але ще раз повторюся, ми солдати, ми не аналітики, ми не встигаємо читати особливо новини, особливо про ці інтенсивності боїв, які зараз тут тривають 24/7. Є таке рішення політичне, є рішення військового керівництва, значить ми повинні чітко виконувати свою роботу.
Пане Юрію, і наостанок про втрати ворога. Чи є у вас відчуття, що ворог несе насправді значні втрати і в зв'язку зі зміною тактики зараз ми бачимо, що особовий склад його різко зменшується? Ну, ми це бачимо. Про це ми можемо чітко говорити. Я вже казав, що позавчора ворог знову вдався до такої дурної фронтальної атаки. Намагався зайти, захопити наші позиції. Був знищений нашим щільним вогнем. Ми це бачимо. Він знову намагається набігати натовпами. Вже перейшов знову від тактики малих груп до тактики дій ордою. Ця тактика для них самогубча. І чим більше вони будуть знищувати, бездумно знищувати свою живу силу тут, тим менше в них буде шансів на будь-який великий наступ, не те, що на Київ, а, наприклад, і на Харків, чи там на південному напрямку. Тому в цьому плані, я ще раз зазначу, для росіян, для нас це фортеця, для росіян це м'ясорубка. І м'ясорубка Бахмутська дуже добре виконує свої завдання. У мене ще маленьке уточнення, тоді вже на сам кінець, справді, вагнерівці жаліються, що на Бахмутському напрямку їм бракує особового складу і зброї, артилерії, там набоїв, ну, цих набоїв для артилерії і всього іншого. Тоді хто ці військові з російського боку, з ким вам доводиться сьогодні воювати? Тому що ми неодноразово говорили про те, що вагнерівців дедалі більше знищують, чи не з кожним днем там сотнями кладуть, але так само і морських цих самих десантників, які беруть участь повсякчас на Бахмутському напрямку. Але здебільшого, за вашими спостереженнями, хто ваш ворог на сьогодні на Бахмутському напрямку? Хто ваш опонент? Нашими опонентами є російські окупанти. Нам байдуже, чи це вагнера, чи кажуть, що вже підтягнулися кадрові російські військовослужбовці, бо вагнерів стає все менше і менше. Ми бачимо, що насправді заяви Вагнера про зменшення кількості боєприпасів не відповідає дійсності. Останніми днями посилилися артилерійські обстріли міста, особливо використання реактивних систем залпового вогню «Град», яким вони просто квадрат за квадратом накривають місто, цивільні будинки. Посилилися танкові обстріли, мінометні обстріли. Тобто точно артилерійського голоду противника немає. Хоча і немає вже тої переваги, яку він мав влітку минулого року, коли кількість артилерійських пострілів з боку ворога і наших складало 20 до 1. Зрозуміло, що ворог не готовий вести рівноцінну боротьбу, коли ми вийдемо на паритет. Зараз, маючи десь п'ятикратну перевагу, ворог вже жаліється в кількості набоїв. Тому що українська артилерія працює краще, українська артилерія працює прицільніше. Але зараз обстріли міста істотно посилилися, бо я вже говорив, що противник підтягнувся з різних боків до міста, не може нічого зробити оборонним порядком української армії. Тому просто безжально знищує місто. Квадрат за квадратом, вулицю за вулицею. Якщо зараз вийти з цього сховища, де я перебуваю, на вулиці, тут навколо все горить. Просто горять приватні помешкання людей, які ні в чому не винні, і жодної військової цінності для ворога вони не представляють. Тому просто йде системне знищення міста. Пане Юрію, ну що ж, бережіть себе, дякуємо вам за службу, за те, що захищаєте нас і вашим побратимам також. Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, був з нами на зв'язку.